Вітаю, друзі! Рада бачити вас на 9-му каналі. Зараз час погодних новин, які сьогодні повідаю вам я, Юлія Красовська. У вівторок над Дніпром і малохмарна, і мінливохмарна височина. А по обіді ясна блакить, що надвечір повністю вкриється сірою кудлатістю. Трохи нижче на теренах міста знову від'ємна температура. Від 4 морозу до нуля. Вітер західних напрямків найпотужніший уранці, становитиме 8 метрів на секунду. За сутінкової пори найслабший. Вологість повітря у першій половині вівторка підвищена, а тиск атмосфери у комфортних межах. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Ніч з понеділка на вівторок дуже темна, адже народжується новий місяць. До Марганця та Нікополя Новолуння принесе нічні 3 градуси морозу та захмарене до світанку небо. Натомість ранок прокинеться у ясній височині, а із полуднем стовпчики термометрів зростуть до 1 градусу тепла. Переважно західний вітер у першому зміст сягне 5, у другому – 7 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах протягом доби сонце позмінно чергуватиме із суцільними хмарами. На просторах західних регіонів температури наступні. Затемна – -2, -3 за Цельсієм та 0, -1 за світлої пори. Вітер тут розженеться до 9 одиниць швидкості. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград за настроєм небосхилу не менш мінливі. Температурні показники тут коливатимуться у діапазонах від 3-4 морозу до -1-0 градусів. Вітер у першому зміст 10, в останніх двох – 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск по всій Дніпропетровщині у межах норми. У мене все на сьогодні. Аби не прогледіти наступні коливання температур, стежте за нашими прогнозами. Я чекатиму на вас завтра о цій же порі. Бувайте! Побачимось на 9-му!